Напевно, ви зрозуміли, що далі буде про найкращих руських, себто мертвих. Некрасія. Ми вирішили назвати цей сюжет саме так, адже це невеличке дослідження редакції «Щоправда» загадкової російської душі, темної, як сама ніч. Стрімко несеться по болотах новий чудний флешмоб. Я хочу уйти вслед за Алексеєм. Смерть Навального спровокувала хвилю самогубств. За даними бота підтримки ментального здоров'я, кількість звернень росіян, що хочуть покінчити з собою, збільшилась у 20 разів. Запити у Гуглі «самогубство та суїцид» зросли до рекордних показників. Ну все, надії нема, у нас вкрали майбутнє і бла-бла-бла-бла-бла. Ну так, вкрали, розтоптали, знищили. Ну тільки ж нормальна людина захоче після цього злочинця покарати, але не росіяни. Їм зручніше жити вже покараними, навіть якщо й без провини. Не партизанський рух, не повалення режиму, а як взяти і самовбитися. Ось що їх цікавить. Цой жив, а бутерброд свіж. Щоб рад був ти і рад твій рот, готуємо русський бутерброд. Не винесла душа поета, закреслено зет-блогера Андрюшки Морозова. Наївся зимою Морозова. Насправді, зв'язківець пропагандист на прізвисько Мурс просто знайшов єдину правильну для росіяна на відповідь на одвічне «бути чи не бути». І якось у лютому дістав табельну зброю та нарешті застосував її за призначенням. Ми, звісно, при своєї необразованості можемо навіть припустити, що це диверсія якась. Найсмішніше, що самовбився через цькування його ж колег-пропагандистів – Соловйова, Кіасаяна та інших яструбів режиму. За що? За правду. Напередодні самогубства Мурс написав про більш-менш реальні втрати окупантів у Авдіївці. Глупий! Ну правда, це ж останнє, про що думають росіяни. Ви ж не можете себе представити, да, що в роки Великої Отечественної війни сидів якийсь от такий от Мурс. І строчив на передовицю правди. Смертність від самогубств на Росії вища за смертність в ДТП, смерть від діабету та навіть від вбивства. Звісно, від алкоголю там мруть все одно більше. І ржачніше. Наприклад, топ-менеджер нафтового гіганту «Лукойл» Сашка Суботін помер просто під час антипохмільного сеансу у шаманів. Ви сказали, що при дрожащих руках человек не може пити. Русский человек може. О, здравствуй, великая Россия! За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, суїцид московити роблять кожні 12 хвилин. За 20 років з 90-го по 2010-й наклали на себе руки майже 800 тисяч росіянців. Населення нафтогазової столиці – Тюмені. І багаті на Росії теж плачуть. Найден повешеним в гараже своего дома российский нефтегазовый магнат Михаил Толсташея. Из окна больницы вышел Равиль Маганов, глава совета директоров «Лукойл». На полном ходу выпал из катера Иван Печорин, генеральный директор госпредприятия развития Дальнего Востока и Арктики. Из окна гостиницы вышел депутат «Единорос» Павел Антов. Найден повешенным Сергей Протасеня. Перед этим он убил топором жену и малолетнюю дочь. Да что ж вы себя не бережете-то? Найкращими країнами для життя за останні десятиліття визнавали то Канаду, то Швецію, то Фінляндію. Найкраща країна, щоб померти в усі часи, безумовно, Росія. Знаменитий Достоєвський, нещасний, уніжений та оскарбльонний, яким в Росії дуже пишаються, хоча й мало хто читав. І до 59 років все жив і жив, і все мучився, і все шукав її, ту саму росіянську національну ідею. Ха, а ми знайшли смерть. Смерть – це те, для чого росіяни народжуються. Їх цього навіть в школі навчають. Самому померти чи йти вбивати за родину, за Сталіна, чи за Путіна, чи за хер зна що, різниці тут все одно нема. Некромантія – найвкоріненіший російський культ. А насчет воєнної операції, я так хочу сказати, ми зразу її стали підтримувати з мужем. За даними німецького філософа Фрідріха Ніцше, Бог помер, за даними редакції «Щоправда», в Росії. Самі дивіться, їхній новітній храм – Збройних сил. На їхніх іконах – кривавий тиран Сталін та людожер Олександр Невський, що свого часу за наказом Ординського хана вирізав майже увесь Новгород. На їх червоній площі – мумія Леніна. Ну а їм навіть і цього замало. Російські експерти вже поховали навіть Путіна. Він скончався вечором, десь без 29 вечора, четверг, 26 октября.
Бесповоротно, окончательно. Путина убили в 2006 году, когда он поцеловал пупок мальчику Никите. Спочатку за життя канонізують, потім за життя ховають.